Вітаю в ефірі новини на ЮАРівно, студія Аліна Примак. Цієї ночі у Рівному горів автомобіль Audi. Відео, яке зараз на ваших екранах, розмістили у інстаграм-спільноті Рівне 1283. Інформація Суспільному підтвердив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник. Сталося це на мікрорайоні Щасливому на вулиці Чорновола. На гасіння 10 рятувальників подали з різних сторін вогнегасячі речовини. Ліквідувати пожежу вогнеборцям вдалося за 30 хвилин. Жертв та постраждалих немає. Вогнем знищено задню та передню частини автомобіля, пошкоджений салон, переднє ліве скло. Причина пожежі встановлюється, повідомила прес-офіцерка поліції області Марія Юстицька. Презентація альманаху «Повстанська ватра» відбудеться сьогодні, а захід пройде в Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Презентація альманаху «Повстанська ватра» відбуватиметься в рамках міжнародного мистецького проєкту Тараса Більчука «Шляхами наших перемог». Тарас Більчук – уродженець Долбунівського району, художник, учасник Революції Гідності. Тарас Більчук помер у серпні 2017 року після хвороби. Альманах «Повстанська ватра» є особливим у плані дизайнерського підходу. Книга має вкладку з пошківськими, яка мала використовуватися у подарунок, відірвавши на спеціальній лінії згину. Ці листівки Тарас Більчук створив спільно з поетесою Іриною Мельник у 2017 році, де було поєднано картину і поезію. Сама Ірина презентує альманах «Повстанська ватра». Захід розпочнеться о 12-й годині у Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Дікуша, який живе в Рівненському зоопарку, більше не холостяк. Мова про чіпохустого дикозабра. Вчора до нього із Південної Америки прибула самка. Зі слів завідувачки відділу зоопарку Мирослави Патій, дікуша холостякував 6 років. Його наречену вже оглянули ветеринари. І вчора південноамериканка познайомилася із дікушею. Аби обрати ім'я для дикобразихи, у Рівненському зоопарку оголосили конкурс. Свої варіанти закликають писати у коментарях на сторінці зоопарку Facebook. Команда, що має назву «Збірна Києва ННТУ» і виступає у вищій лізі чемпіонату України, буде суперником жіночої команди баскетбольного клубу «Рівне» в 1/8 фіналу Кубка України. Перша гра відбуватиметься 20 листопада у Києві, а матч-відповідь 4 грудня у Рівному. Якщо рівнянки переможуть, то вийдуть знову на представника вищої ліги. Це буде або молодіжна команда «Київбаскета» або «БК Полтава». За словами головного тренера «БК Рівне» Валерія Жартуна, жереб сприятливий, а тому рівнянки зобов'язані вийти до фіналу 4. Поки ж на жіночу команду БК Рівне чекають матчі чемпіонату Суперліги. Сьогодні о 19:00 підопічні Валерія Жартуна прийматимуть чинного чемпіона київське «Динамо». Пластикову літеру на фотозоні «Я люблю спідвей» біля рівненського мототрека пошкодили вчора. Про це Суспільному повідомив керівник клубу вболівальників рівненського спідвею Сергій Головня. За його словами, фотозона нині знаходиться на етапі передачі з балансу управління ЖКГ до клубу. Встановили її 4 місяці тому. Як ми повідомляли раніше, місту така фотозона обійшлася у 150 тисяч гривень. Під час встановлення представник підрядної організації розповів, що цей проект роблять із пластику, а для міцності обкладають композитом, який складається із фольги та пластику. Середину наповнили піною. Наразі у мене все. Більше новин дивіться у нашому денному випуску о 13:30. До зустрічі!